Сьогодні у випуску дивіться. Перший контактний зоопарк у Кривому Розі. Що це, розвага чи небезпека? Єноти – дружелюбні створіння, але вони ж все-таки дикі звірі, а не дитячі іграшки. Праця без вихідних та немає настрою. Через це інколи їхня реакція може бути дуже несподіваною. Резонансна подія. Головному слідчому міста облили машину кислотою. Облили автомобіль правоохоронця невстановленою речовиною, в результаті чого було пошкоджено автівку. На теперішній час вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Зброю до готовності або у чому секрети вдалого полювання? Есть, допустим, ошибочное впечатление, что если вот вышел, посмотрел на поле и не видит ни зайца, ни куропатки человек, значит там их просто нет. На самом деле они есть. Подробиці цих та інших новин далі. Про головні новини Кривбасу готові розказати кореспонденти першого міського. Вітаю. У студії працює Наталя Болдинська і ми розпочинаємо. Верховна Рада ухвалила судову реформу Зеленського. За проголосувало 236 нардепів. Президентський закон повинен скоротити кількість складу Верховного суду з 200 до сотні. Крім цього, в документі зазначено перезавантаження членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Цей орган може рекомендувати кандидатури потенційних служителів Феміди. До другого читання до закону подали більше 300 правок. Їх нардепи почали розглядати з 15 жовтня. В одному режимі просто почистять суд. І знаючи, як це зазвичай відбувається, приберуть неугодних, які насправді виносили рішення, які були комусь, наприклад, не дуже зручні. Тому ми виступаємо за те, що не потрібно скорочувати кількість суддів, а потрібно провести переатестацію. І ті судді, до яких були питання, потрібно в першу чергу на цю переатестацію відправити. Кабмін створив комісію для захисту бізнесу. Про це заявив голова уряду Олексій Гончарук. Підприємців будуть оберігати від незаконного впливу представників влади. За словами прем'єра, бізнес, що стикається, наприклад, з вимаганням хабарів з боку чиновників, тепер може звертатися до такої комісії. Там звернення зафіксують, а далі профільні міністерства будуть реагувати на скарги. У мене велике прохання. Дивіться, ми... Нам потрібен ще якийсь час для того, щоб замінити негідників і корупціонерів на державних посадах. Тому інспектори, інші можновладці, які з вас вимагають хабарі, залишаться там недовго на цих посадах. Будь ласка, не бійтеся, звертайтеся до нас. Рятувати життя буде набагато простіше. До першої лікарні нарешті потрапило обладнання для екстреної допомоги, у тому числі портативний дефібрилятор. Тепер пристрій для примусового запуску серцевого ритму пацієнтів не прив'язаний до розеток та палат. Ним можна користуватися будь-де. Також для лікарні придбали новенький кисневий концентратор та клинки для інтубації. Усе це медикам та пацієнтам передав Костянтин Усов. А бачили це наші кореспонденти. В анестезіологічному відділенні першої місклікарні є два дефібрилятори. Одному 26 років, іншому майже півсторіччя. Обидва працюють буквально від розетки. Хочеш врятувати пацієнта – вези його до апарата, а не навпаки. Але нарешті проблему вирішено. По європейській статистиці, при клінічній смерті, визваній серйозним нарушенням серцевого ритму, к жизни возвращается каждый пятый пациент. То есть, если в Европе 500 тысяч людей возвращается каждый пятый, то это 100 тысяч, это много. То же самое у нас. То есть, упрощение, простота работы и его высокая эффективность позволяют, в общем-то, все достоинства этого прибора налицо. Відсутність такого пристрою завадила би медзакладу укласти договір з Національною службою здоров'я України. Тобто фактично без такого дефібрилятора лікарня могла би взагалі зупинити свою роботу. Це чергова наша помічка-кручалочка. Больниця не обеспечена централізована подача кислорода. И поэтому мы используем кислородный концентратор. Данный кислородный концентратор, он аппарат низкого давления, но он может вырабатывать кислород до 10 литров. Поток 10 литров в минуту. Это достаточно хороший поток, то есть обеспечивается 92-93% кислорода. 100% кислорода нет.
Разом з кисневим концентратом лікарня отримала набір клинків для інтубації. Тепер медики зможуть проводити процедури різного рівня складності. Все це стало можливим завдяки Костянтину Усову, який, незважаючи на складені повноваження нардепа, продовжує опікуватися медзакладами Кривого Рогу. Ця допомога дуже важлива для нашого закладу. Ми це обладнання використовуємо в щоденній діяльності, допомагає підвищити якість надання медичної допомоги та більш ефективно допомагати нашим хворим. Дякуємо Костянтину Глібовичу за системну допомогу нашої лікарні. Це вже не перше обладнання, яке ми закуповуємо завдяки втручанню Костянтина Глібовича. Нагадаємо, влітку завдяки команді Усова перша місклікарня отримала декілька електрокардіографів, мікроскоп, апарат штучної вентиляції легень та монітори пацієнтів. До пральні Криворізької інфекційної лікарні приїхали нові пральні машинки, а у тисячці вже готуються до встановлення сучасного ангіографа для складних операцій на судинах. Карина Костецька, Олег Єрмолінський, Микита Бондаренко, Перший міський. Контактний зоопарк, розвага чи знущання. У Кривому Розі запрацювала зона із тваринами, де можна їх попестити. Щодня туди приходять сотні дітей з батьками, які не йдуть із зоопарку, поки не доторкнуться до кожної тварини. Інколи такі любощі більш схожі на знущання. Принаймні так, здається, під час перегляду одного з відео у соцмережі. Що ховається за, так би мовити, невинною розвагою, розкаже Інна Бугайова. Це аматорське відео одного з відвідувачів зоополісу в день його відкриття. На ньому ми бачимо, яка велика кількість людей завітала до зоопарку. І те, що працівники закладу не завжди спостерігають за належним ставленням до тварин. Контактний, типа міні зоопарк. Смотрите, здесь такой треш. Ось і ми вирішили завітати до контактного зоопарку та дізнатися, чи відповідають умови та догляд за тваринами усіма нормам закону. Спочатку заходимо, як звичайні відвідувачі, без камери. Люблю сурікатів, і я знаю, що вони трудно переносять там холод. А, у них там поїздка. Це вентиляція, да, у вас? Вона постійно працює. Ми оставляємо, даємо їм корму в місочках, у кожному по окремості. Вони покушали, миски ми забираємо. На перший погляд, для звірів дійсно є усі умови для комфортного проживання. Площа та висота вольєрів відповідає мінімальним нормам для отримання диких тварин. Є і вентиляція, ультрафіолетові лампи для підтримання певної температури, наприклад, для таких тварин, як сурикат, який проживає у Південній Африці. Єноти – дружелюбні створіння, але вони ж все-таки дикі звірі, а не дитячі іграшки. Праця без вихідних та немає настрою. Через це інколи їхня реакція може бути дуже несподіваною. А ось і популярні єноти – працюють, розважаючи малечу. Хоча на офіційній сторінці закладу в інстаграмі бачимо попередження – у єнотів сьогодні вихідний. А можна к єнотам, да, зайти? Можна. Да. Вот, а сказали, що сьогодні вихідний. Ну, попадемо вихідний єнот. Це ще один відвідувач зоополісу Дмитро. На другий день відкриття разом з подругою поїхали подивитися на рідкісних тварин. Але ж такий зоопарк цікавенько для нашого міста. Але все закінчилося не так радісно. Замість позитивних емоцій чоловік отримав укус від єнота. Допомогу запропонували одразу, а ось ветеринарні документи звіря так і не показали, каже Дмитро. Ізначально підійшов, предложили, опять же повторюсь, предложили обробити, спросили, який вид животного, чем, видимо, обрабатывать. Потом сказали, вот, все, как бы, можете пойти там промыть руки. Мои данные никто не брал, даже имени никто не спрашивал. Контактний зоопарк взагалі є суб'єктом господарювання і надає послуги населенню, демонструючи тварин. Тому і документи мають бути відповідні. Тобто це або юридична особа, або фізична особа-підприємець, який надає відповідні послуги. Тобто, перш за все, ми як споживачі, ми маємо право знати, хто власне надає такі послуги. Законодавчими актами у сфері гуманного поводження з тваринами передбачено, що будь-яка тварина вона повинна мати відповідні ветеринарний паспорт, ветеринарне свідоцтво. У зоополісі дійсно є ветеринарні книжки на тварин, але свідоцтва підприємця на руках немає.
свідоцтво про реєстрацію у вас є? Свідоцтво про реєстрацію чого саме? Ну, як юридично, це у нас ФОП. ФОП, да. Так? Ну, тобто, якщо споживачі ознайомлюють. Зараз трудно щось знайти, десь повинно щось бути. Самого свідчення я не нахожу. Все ж таки у контактному зоопарку мешкають, зокрема, і дикі звіри, яким невластиве постійне життя серед людей та надмірна увага. Зоолог Валерій Коцюрюба наголошує, це стрес для тварин, а їхню психіку мають берегти люди. Під час відвідування зоопарка повинні іще у каси при придбанні білетів повідомити про правила відвідування. Треба обмежувати години відвідування, і для кожної групи тварин ці обмеження повинні бути. Відзначу, зараз депутати разом з активістами працюють над нормами, які посилять контроль над контактними зоопарками. Але у більшості країн Європи вони, такі розважальні об'єкти, взагалі заборонені. Інна Бугайова, Роман Кравченко, Перший міський. Криворізькому маньяку подовжила арешт на 3 тижні. 16 жовтня у жовтневому суді у закритому режимі пройшло засідання по справі серійних нападів на жінок. В результаті обвинуваченому продовжили арешт ще на 21 день. Під час слухання опитали 3 свідків, і ще 3 вислухають у листопаді. У суді залишилось розглянути 2 томи із 10 по справі. Це докази, зібрані після арешту чоловіка, відеозаписи і результати слідчих дій. Нагадаю, про затримання криворізького маньяка стало відомо 22 червня 2018 року. Усього він скоїв 6 жорстоких нападів на жінок, 2 з них вбив. В день міста знайшли першу жертву – 17-річну дівчину. Її зґвалтували і задушили. Після скоїли напад на дівчину біля Тисячки. 2 жертву знайшли біля лікарні у Покровському районі. А ще одній містянці вдалося врятуватися. Було у нас допитано сьогодні 3 свідки. Ну, в принципі, те, що сьогодні відбувалося у нас. Ще у нас залишилось, ще також будуть викликатись, допитуватись ще 3 свідки, ще потерпіла. І так, в принципі, після їх допиту у нас залишилось лише перегляд відеозаписів, слідчого експерименту, ну, інші, які б у нас проводились під час досудового розслідування, слідчі дії, тобто відеозаписи цих слідчих дій. Резонансна подія. Головному слідчому Кривого Рогу Олександру Гоптареву облили машину кислотою. Автомобіль, який є в декларації поліцейського, був припаркований у дворі багатоповерхівок. Ймовірніше за все, орудували злочинці вночі. Небезпечну речовину вилили на дах машини, а також лобове скло і задню частину. У такому пошкодженому стані правоохоронець побачив автівку вранці. Головний слідчий Гоптарів викликав на місце поліцію, написав заяву, а сам інцидент пов'язує зі службовою діяльністю, а також розцінює як спробу тиску і залякування. До розслідування справи підключилися також співробітники управління внутрішньої безпеки. 16 жовтня вранці до поліції надійшло повідомлення про те, що біля одного із будинків по вулиці Співдружності в Саксанському районі невідомі особи облили автомобіль правоохоронця невстановленою речовиною, в результаті чого було пошкоджено автівку. На теперішній час вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством, внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань, передбачено частиною 1 статті 347 Кримінального кодексу України, а саме це умисне пошкодження майна працівника правоохоронного органу. Наразі слідчі дії тривають. Випадки масових мінувань у Кривому Розі розслідуватимуть як одну справу. Про це повідомляють у прес-службі поліції міста. Зазначу, всі повідомлення про замінування тих чи інших міських об'єктів виявилися хибними. Жодного разу спецслужби не виявили будь-яких вибухонебезпечних предметів чи речовин. Наразі правоохоронці розслідують справу за статтею «Терористичний акт». Горе-жартівнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років із конфіскацією майна. Нагадаю, масові повідомлення про вибухівку у громадських місцях почали надходити ще влітку 2019-го. Бомбу шукали у вишах, лікарнях, торговельно-розважальних центрах та житлових будинках.
Зброю до готовності. І з першими похолоданнями мисливці вирушають на полювання. Воно, як екстремальне хобі, потребує серйозної підготовки. Цілий стос необхідних документів, зброя та, головне, майстерність. Усі ці тонкощі та секрети – запорука вдалого полювання. Їх має знати кожен мисливець. Деякі з них Олена Трунова вивідала у криворізьких профі і розкаже далі у репортажі. Іщі. Іщі. Вот, все, он дальше он дело свое знает, как искать, у него уже очень большой опыт. Вот, и он обыскивает, ищет именно след, запах фазана. Зараз нам треба йти за ним уже, тому що він може його там знайти. Задача мисливського собаки, у нашому випадку досвідченого аркана, вийти на звіриний слід. Він обнюхує траву, у якій ховаються тварини, тому одним з головних моментів вдалого полювання – сприятлива місцевість. Але тут велику роль відіграє людський фактор. Весною спалена трава, і в цей момент ми нічого не бачили, нічого живого тут. Тому що оце спалювання трави весною знищує все живе тут. Поки собака винюхує здобич, мисливець пильно вдивляється у місцевість, тому як тварини вміють добре маскуватись. Є, допустим, ошибочне впечатлення, що якщо от вийшов, посмотрів на поле і не бачить ні зайця, ні куропатки, чоловік, значить там їх просто немає. На самом деле вони є, просто вони майстри маскировки. Завдяки гострій пильності мисливець може вполювати не лише звіра, а й гриби, лікувальні трави чи шипшину, яка, до речі, вважається дуже корисною. Шипшина, яка дуже корисна. І людям її треба їсти, особливо, коли простудні захворювання. Вона допомагає. Полювач підкріпився шипшиною та набрався сил. Це робить і аркан. З новими силами рухаємось далі. І ось чуємо вистріли. Проте не вдалі. Фазан був занадто далеко. Але це була гарна нагода продемонструвати стрільцю у роботі мисливську зброю. При собі мати треба рушницю і підібрані під певний вид полювання боєприпаси. Хто сам їх споряджає. Ну, наприклад, є в нас такі, це фабричного виготовлення, так? От. А є в мене і ті, що я сам, ну, можна і в пластикову гільзу, у мене такі раритетні. І останні моменти полювання – одні з найголовніших. Це необхідна документація. А саме відстрільний документ, посвідчення мисливця, контрольна картка обліку добутої дичини, паспорт на мисливську собаку та дозвіл на зброю. Усе це дає змогу полювати законно. У іншому випадку це вважатиметься браконьєрством. Він може бути притягнутий до відповідальності або адміністративної, або навіть до кримінальної відповідальності. Є у нас Кодекс України про адміністративні правопорушення, і там є така 85 стаття. Якраз встановлюють відповідальність за порушення правил полювання. Дві години полювання видались невдалими. Дичини так і немає. Але це не найголовніше. Важливо те, що на полюванні ми отримали чудовий настрій та поспілкувалися з природою. З вами був Аркан, Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський. Майстер-клас від легенди баскетболу. Звичайне тренування для криворізьких баскетболістів пройшло у незвичному форматі. Бо на майданчику грали вони із самим бігменом Ігорем Зайцевим. Зазначу, раніше баскетболіст виступав за колишній Кривбас Баскет, потім грав у збірні України, а після продовжив кар'єру у Китаї. Зараз повернувся до Кривого Рогу, аби побачитися з рідною командою та поділитись отриманим за кордоном досвідом. Познайомився із відомим баскетболістом і Владислав Вороний. Цей м'яч у кільце від гравця баскетбольного клубу «Кривий Ріг» КНК ДПУ потрапляє з легкої подачі легенди баскетболу Ігоря Зайцева. Нині спортсмен грає у китайському клубі «Тайвань Бір», а колись виходив на майданчик у складі цієї ж команди. До Кривого Рогу кращий легіонер чемпіонату Тайваню повернувся, аби провести щорічну, вже традиційну зустріч з вихованцями криворізьких спортивних шкіл, побачитись з колегами та поділитись закордонним досвідом. Я з Кривого Рога, я люблю свій город, я сюди люблю приїжджати.
Но сейчас я нахожусь в команде, здесь тренируюсь, набираю, так сказать, форму немножко, делюсь опытом своим. Состав очень хороший, на самом деле состав хороший для высшей лиги, я думаю, они будут бороться за чемпионство. Гра на одному майданчику з Зайцевим видалась успішно, розповідає тренер криворізьких баскетболістів. Та сподівається, що минула поразка у матчі з дніпрянами для клубу стане лише поштовхом до майбутніх перемог у вищій лізі. Це для нас послужить на будущее хорошим уроком. Тобто першу гру проіграли, хоча настраювалися дуже серйозно і, ну, може, або перенастроїлися, або як-то недооцінили суперника. Будемо старатися пройти їх як можна проще. Ну а далі вже команди будуть достатньо високого рівня. Хотілося б теж з ними зіграти на достатньо високому рівні. Самі гравці клубу свої слабкі сторони знають. Говорять, суперникам програли у захисті. Але тепер абсолютно готові до чемпіонату України. Во второй грі тренер нас розбудив, так сказати, в цьому чемпіонаті. І ми показали клас, показали чемпіонський настрой. Ми настроєні на внутрішній чемпіонат України. Першим суперником нам впався любительський клуб із Києва. Я думаю, для нас це не буде проблеми. Віримо, що наші баскетболісти реабілітуються та вже в травні 2020-го прийдуть до Суперліги. А поки на них чекають численні тренування. Владислав Вороний, Олег Нікітін, Перший міський. Кращий спортсмен року, тренер року та зірка рукопашного бою. Переможців у цих та інших 12 номінаціях оголосили на щорічній церемонії «Golden Fighter». Традиційна для нашого міста вже четверта за ліком подія відбулася на великій сцені театру імені Шевченка. Переможці в окремих номінаціях отримали пам'ятні кубки та дипломи, стипендії, а також заохочувальні призи. В залі були присутні представники практично всіх спортивних секцій міста. Самі спортсмени, а також районні та міські чиновники. «Golden Fighter» – наше ежегодне мероприятие, яке підводить ітоги року спортсменов, тренеров, родителей, кто активно участвовал в воспитании, в развитии спорта и как криворожских детей, так и всей Украины. Так как мы представляем сборную на 50% рукопашного боя нашей Дніпропетровской области. Таким видався цей день очима журналістів Першого міського. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі події, щоб ви були в курсі найголовнішого. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на головному телеканалі міста.